Поступово виходить із локдауну і Чехія. В Україні закінчився надзвичайний стан, який запровадили через пандемію. Він тривав півроку. Молодші школярі повернуться за парти. Щоправда, тест на ковід учням треба буде здавати двічі на тиждень. Також відчинилися бібліотеки, зоопарки і деякі крамниці. Чехія – одна з найбільш постраждалих від пандемії країн у Європі. Показник смертності на мільйон населення там найвищий у світі.